Ukrainian listening number 8 jokes from YouTube channel англійський з Наталією Алексеєвною. Українські усмішки. А де твоя мама, Юрчику? Вона щойно пішла до крамниці. Телефон ще теплий. Наступна усмішка. Конферансьє. Зараз фокусник ковтатиме солому. Голки, цвяхи. Хлопчик. Мамо, а чому він не напише в книгу скарг про те, що його такою поганню годують? Наступна усмішка. Мати-вдова. Ох, Петю, колись ти дізнаєшся, що твоя мама дуже добра і любила тебе. Петя, якби ти любила мене, то давно б уже вийшла заміж за кондитера. Наступна усмішка. Маленький Федя. Мамо, а чому це тато весь час говорить Наталі Сергіївні? Мій милий ангел. Хіба вона ангел? Адже в неї немає крил. Мамо, ти скоро побачиш, Федю, як Наталя Сергіївна вилетить з нашого дому. Наступна. Скільки тобі років, Васильку? 9. Було б 10, але я рік лежав хворий. Дякую за увагу.